І далі ми переходимо на трансляцію заходів, які влаштовуються біля меморіального комплексу пам'ятник жертвам Чорнобильської трагедії. Там саме розпочався мітинг реквієм. Ми пропонуємо вам його подивитися. Жінка, дайте, будь ласка, камери знімають. Жінка, уберіть. Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин? Отойдите, як тяжко, як тужно моєму народу болить.